Доброго дня, світлі слухачі Світлого Радіо. Усі ми сьогодні знаємо про форму духовного керівництва у католицькій церкві. Однак, як і коли Папа Римський став настільки визначною фігурою, як стверджувалась влада римського престолу, і чому саме римський єпископ так піднявся на фоні інших, не менш авторитетних від початку єпископів? Вперше свої права на примат над усією церквою в якості видимого представника Христа, який є незримим головою християнського світу, папи заявили у 3-4 столітті. Ми з вами вже говорили про те, що римські єпископи, починаючи з 2 століття, вважали, що мають особливий статус, оскільки вони є наступниками Петра, і їх посада має божественне встановлення. Власне кажучи, ці домагання особливого статусу ніколи в історії церкви не були повністю задоволені і досі залишаються яблуком розбрату для християнських конфесій. Грецьке православне християнство так і не визнало їх. Західне ж визнало в середні віки після багаторазових протестів різних світських правителів, але згодом відмовилося визнавати в ході реформації. Як наслідок, папство назавжди позбулося кращої частини своїх володінь у вигляді країн, що стали протестантськими. Багато хто вважає помилкою римської системи ідентифікацію папства і церкви, оскільки, щоб бути послідовною, їй довелося оголосити поза церквою не тільки протестантизм, але й всю Східну церкву, тобто усіх, хто не визнав верховенства римського єпископа. Однак ідеї папства і його претензії на управління всією церквою були дійсно актуальні у перші 10 століть, але не змогли здобути популярність за межами Західної Європи. В результаті папство, як історичне явище, це скоріше латинський патріархат, що тяжіє до абсолютної монархії. За словами захисників папства, воно ґрунтується не просто на церковному звичаї, як влада митрополитів або єпископів, але на божественному праві, на особливому положенні, яке Христос дав апостолу Петру у своїй відомій фразі «Ти Петро, і на цім камені я створю церкву мою». Його слова у всі часи сприймалися як непорушна екзегетична скеля, на якій стояло папство. Самі папи посилалися на це місце незліченну кількість разів, як на великий доказ того, що зримий і непогрішний центр церковної влади має божественне встановлення. Якщо ми повернемось до нового заповіту, то побачимо, що першість Петра, на якій наголошували папи, ніяк не впливала на незалежність інших апостолів. Так Павло, за ясним свідченням його послань і книги «Діянь», діяв явно і абсолютно самостійно, а одного разу в Антіохії навіть рішуче виступив проти Петра. Та й крім того, навіть особисте становище Петра жодним чином не підтверджує першості римського єпископа, якщо не вважати доведеними 2 моменти. По-перше, католицька церква вважає, що Петро справді був у Римі, а по-друге, що він передав свої прерогативи єпископу Вічного міста. Щодо першого питання, то ми з вами розглядали цей аспект в одній з наших передач, присвяченій життю апостола Петра. Зараз зазначимо лише, що сучасні докази не підтверджують загалом цю теорію, однак вона заснована на загальному переказі ранньої церкви, в правдивості якої в той час ніхто не сумнівався. До того ж відомо, що, до прикладу, апостол Павло працював у Римі, але не підкорявся ніякій владі, крім влади самого Христа. Отже, в Римі не було якогось верховенства Петра. Друге припущення – про передачу першості Петром римським єпископам не підтверджено ані історичними, ані екзегетичними даними. Це скоріше припущення на підставі того принципу, що наступник зазвичай успадковує всі офіційні права свого попередника. Але навіть якщо ми погодимось, що ці 2 ланки папської теорії непорушні, залишається відкритим подвійне питання. По-перше, є римський єпископ єдиним наступником Петра, або ж він поділяє цю честь з єпископами Єрусалима та Антиохії, де Петро, і це вже абсолютно безперечно, точно жив.
І, по-друге, чи означає така першість владу у всій церковній юрисдикції, або ж це лише почесна першість серед патріархів, равних за авторитетом і рангом? У будь-якому випадку до першої думки схиляється Римська католицька церква, до другої – Грецька церква. Зауважимо, що найбільше піднесенню папи над іншими єпископами сприяли рішення церковних соборів різного гатунку, оскільки це були головні законодавчо регулюючі органи у середньовічній церкві. Перші згадки на цю тему ми зустрічаємо на соборі у Сардики в Ілірії, сучасна Софія у Болгарії, у 343 році, в період аріанських суперечок. Цей собор був найбільш прихильний до домагань Риму. В інтересах усунутого аріанами з посади єпископа Афанасія він постановив, що зміщений єпископ, який вважає таке рішення неправомірним, має право апелювати з поваги до пам'яті апостола Петра до римського єпископа Юлія, а той має право або ратифікувати зміщення, або скликати новий собор. Також він постановив, що вакантний єпископський піст не повинен займатися, поки не отримано рішення Риму, і що римський єпископ у разі такої апеляції може, якщо йому здається необхідним, відновити розгляд з участю єпископів сусідніх провінцій або послати на місце делегатів з повними повноваженнями вирішити цю проблему. В ефірі програма «Історія церкви». Тобто римським єпископам явно було надано право переглядати рішення судів над єпископами навіть на Сході. Але в першу чергу треба сказати, що це право не представлено тут як вже існуюча практика. Це нове право і чисто почесне, причому даровано особисто єпископу Юлію. Однак собор у Сардикі не був вселенським, це був помісний західний синод, тому він не міг встановлювати закони для всієї церкви. Східні єпископи вийшли з нього з самого початку і проводили альтернативний собор у сусідньому місті. Сардик же ж разом з префектурою Ілірік в той час належав до Західної імперії і Римського патріархату. Він відокремився від них лише у 379 році. Отже, собор справді був задуманий як вселенський, але спочатку в ньому брали участь лише 170 єпископів, а після відділення 76 східних єпископів – лише 94. І навіть незважаючи на 200 підписів відсутніх єпископів, в основному єгипетських, які підписали вже акти після їх схвалення, Схід і навіть Латинська Африка з 300 єпископів були дуже слабо на ньому представлені. Оскільки він не був санкціонований імператором, то й не набув авторитетно всесвітнього розголосу. Відповідно, його постанови незабаром були забуті, а в подальшому, в ході аріанських суперечок і навіть несторіанських, коли критерії ортодоксії явно задавалися єпископами Александрії, а не Риму, він підкреслено замовчувався. На Вселенських соборах 381, 451 і 680 років нічого не було сказано про такі апеляції до Верховного Римського суду. Вони одностайно постановили, що всі церковні проблеми, без винятку, повинні вирішуватись на провінційних соборах з правом апеляції не до римського єпископа, а до патріарха відповідної єпархії у тій провінції, де він відбувався. Тільки Рим не забув про постанови Сардику і перетворив окремий прецедент на універсальне право. Так, до прикладу, папа Римський Зосима у випадку зі зміщенням пресвітера Апіарія у 418 році зробив помилку, прийнявши сардикійські постанови за постанови Вселенського Нікейського собору, тобто надав їм набагато більше ваги, аніж вони реально мали. Але африканські єпископи вказали йому на справжній текст Нікейського канону. Папи більш пізнього періоду пішли набагато далі сардикійських постанов. Вони витягли з цього провінційного собору право зміщувати єпископів, яке згадувалось у Сардику як допустиме, і наділили їм виключно себе. Нарешті, що стосується чотирьох вселенських соборів, рішення яких були обов'язковими для усіх християнських церков, а саме першого Нікейського, першого Константинопольського, Ефеського і Халкідонського, вони віддають римському єпископу
почесне право серед п'яти рівних за офіційними правами патріархів, тобто визнають його особливий статус «primus inter pares», але самою цією поступкою припиняють його претензії на вищу законодавчу владу і монархічне правління усією церквою. Справа в тому, що монархічне правління взагалі було незрозуміло для Східної церкви. Вся патріархальна східноправославна система – це не монархія, а олігархія за своєю формою. Тому римські делегати і папа Лев протестували проти рішень Халкідонського собору 451 року, які співпали з рішеннями Константинопольського собору 381-го. Однак цього протесту було недостатньо, щоб скасувати постанову собору. Отже, залишається визнати беззаперечним той історичний факт, що найбільші догматичні та законодавчі постанови Древньої Церкви від 3 до 7 століть рішуче виступали проти конкретних папських домагань римського єпископату, хоча і підтримували його патріарші права і поступалися йому почесною першістю у патріаршій олігархії. Подальше відділення Грецької православної церкви від латинської доводить, що православні не бажали жертвувати своєю незалежністю і відходити від постанов найбільших соборів на користь претензій Риму. Однак існує відмінність між грецькою і протестантською опозицією щодо універсальної монархії папства. Грецька церква протестувала проти неї, виходячи з ситуації олігархічної ієрархії V століття, в ту епоху і на підставі того принципу церковної організації, які передували періоду впливу папства у світовій історії. Євангельська церква протестує проти нього на підставі більш вільного уявлення про християнство, вбачаючи в папстві інститут, який став правомірним продовженням патріархальної системи і був необхідний для формування римо-германських народів середніх століть, але згодом виконав свою місію і віджив себе. У грецькій церкві папства ніколи не було. Історія ж євангельських церков, по суті, включає в себе такий період. Папство стоїть між століттям патріархальної ієрархії і століттям реформації, подібно до того, як теократія Моїсея стоїть між епохою патріархів і приходом християнства. Протестантизм одночасно відкидає і західну папську монархію, і східну патріархальну олігархію православ'я, але вважає і те, і інше виправданим в певний час і на певному етапі розвитку християнського світу. У наступних зустрічах ми розглянемо з вами процес подальшого укріплення та розширення впливу папської влади у історичній ретроспективі та на прикладі діяльності найбільш визначних римських пап. Завантажуйте додаток Світлого Радіо. Це світла музика, духовна підтримка, відповіді на питання, новини, свідчення слухачів та програми для дітей. Світло Радіо – Божий прихисток від щоденної метушні –